Такими гаслами в листопаді минулого року виходили під стіни державної адміністрації вінницькі підприємці. Саме в цей час в Верховній Раді України депутати обговорювали запропонований Кабміном новий податковий кодекс. Він з самого початку викликав невдоволення як підприємців, так і деяких народних обранців. На всю країну пролунало: проект недопрацьований. Він відкриє горизонти акулам бізнесу, а от мале та середнє підприємництво задушить непомірними податками. Тут зібралися приватні підприємці, які сьогодні відстоюють своє право в першу чергу на працю. Тому що з прийняттям у другому читанні податкового кодексу ми залишаємося без такової, яка вона є. Чому? По-перше, повністю знищується система оподаткування, яка нас влаштовувала. Ми зараз не можемо працювати при цій економічній кризі і при тих положеннях, які нам зараз дають, просто ми не виживемо. Дуже мало підприємців малих залишиться торгувати, тому що податки просто душать, в людей немає грошей, вони не можуть, не платоспроможні, а ми не сплатоспроможні з підвищеннями платити податки і ще за щось жити треба. Суперечки щодо якості нового закону врешті-решт вилились в податковий майдан, який більше тижня гомонів на центральній площі столиці. Його відвідали і прем'єр Микола Азаров, і президент України Віктор Янукович. В результаті гарант конституційних прав громадян наклав вето на первинний варіант податкового кодексу. Щоправда, остаточний, затверджений парламентарями, оптимізму підприємцям не додав. І за півроку вони знову збираються рушати до столиці, аби вимагати від уряду перегляду дію податкового регламенту. На Майдані Незалежності в Києві вони зберуться 19 травня на всеукраїнський весняний марш протесту. В ході акції 30 подолян разом зі своїми колегами з інших регіонів вимагатимуть зниження податків та припинення незаконних перевірок. Пригласіть того ж пана Азарова, хто там ще, Чечетов, тот же Лук'янов, та ж Інна Богословська. Боже, да без проблем. Я їм свій контейнер, от в відкриту говорю. Отдам контейнер вместе с товаром. Пусть месяц поторгует. Все, что заработают их, но с одним учетом. Что, вот заплатите налоги, которые вы приняли, а все остальное, вся ваша прибыль. Відстоювати свої інтереси вінницькі підприємці налаштовані рішуче. Кажуть, як доведеться, готові йти до столиці хоча б і пішки. Люди готовы идти пешком в случае, поступила такая информация, что билеты на поезда, информация с восточных регионов особенно, что билеты на поезда уже на 18-19 число их нет. Вот машины блокируются, будут блокпосты, не будут никого пускать. Люди на сегодня готовы объявить, уже объявили вернее о том, что будут идти пешком. Стурбованість земляків щодо перспектив існування малого та середнього бізнесу, здається, підтримують і владні мужі області. Вони переконані, податковий тиск на підприємців необхідно зменшити, а також скасувати чималий перелік дозволів на здійснення їхньої діяльності. Про це ж свідчить і статистика. Після набрання чинності новим податковим кодексом на території Вінниччини лави бізнесменів скоротились більш як на 3 тисячі фізичних та півтори сотні юридичних осіб.